Разом з лідерами наших політичних сил підготували такі вимоги мітингу. Я хочу вам зачитати таку резолюцію. Миколаївські обласні організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», «Удар», «Демальянс», «Свобода», «Рух» та безпартійні жителі міста Миколаєва звертаються до Кабінету міністрів України, особисто до прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка та виконуючого обов'язки президента України Олександра Турчина. Ми розуміємо всю складність теперішнього економічного стану України. Ми розуміємо необхідність одночасного вирішення багатьох питань у різних напрямах новим урядом України. Ми розуміємо всю неоднозначність внутрішнього та зовнішнього положення України. Разом з тим, ми не можемо зрозуміти поспішні та непрозорі призначення посадових осіб у органи влади всіх рівнів. Ми не можемо зрозуміти, як новий уряд може призначати старі кадри, зрощені корупційним урядом Азарова, порушуючи при цьому проголошені принципи люстрації та професіоналізму. В зв'язку з цим ми вимагаємо змінити непрозору практику призначення посадовців. Ми вимагаємо послідовно дотримуватися обов'язкової люстрації та професіоналізму кадрів при розгляді кандидатур на призначення посадовців. Ми вимагаємо відправити у відставку новопризначеного начальника податкової адміністрації області Володимира Копицю, принаймні до тих пір, поки не буде перевірена антикорупційним комітетом його попередня діяльність. Метою нашого виступу не є спроба розколоти демократичні сили та відправити уряд у відставку. Ми виступаємо на підтримку діяльності нового уряду, що діє у надзвичайній ситуації та намагається врятувати країну. Однак ми бачимо, що з центру в умовах цейтноту не завжди можна роздивитися справжній стан ситуації на місцях. Тому ми, політичні демократичні сили Миколаївщини, звертаємо увагу влади України, щоб скоригувати та направити її діяльність. Також ми заявляємо, що і надалі будемо послідовно відстоювати принципи чесності та прозорості діяльності влади. Ті принципи, які відстоював український народ на Майдані. Слава Україні!